звідки на дорогах ями? Не знаю. Ти як їздиш десь, кудись їдеш, то дороги які, рівні чи все таки? Ну такі, нехороші. Звідки в житті такі нехорошості появляються? Не знаю. А що ж тоді робити водіям, які їздять по цих поганих дорогах? Ну, що робити? Просто їхати. А не треба ремонтувати дорогу? Не треба. Просто позвоніть кому-то і попросіть, щоб вони вам відремонтували дорогу. Тоді буде рівна дорога? Так, да, рівна. А кому ж треба зателефонувати, як думаєш? Ну, майстрам по дорозі. А якщо не телефонувати, то вони самі не будуть ремонтувати дорогу? Не будуть. А чому? Ну тому що, ну якщо їм не позвоніть, то вони не будуть. А якщо позвонити, будуть. Звідки на дорогах я? Не знаю. Як ти думаєш, що всі дорога повинна бути в ямах, чи все-таки рівненько, щоб машини по ній їздили? Должна бути рівна. Звідки ж тоді на дорогах беруться ями? Тріскається від сонця. А хтось повинен слідкувати за тим, щоб дорога була рівна і без тріщ? Це повинні слідкувати строїтелі. Ти як їздиш у нас по Черкасах, то слідкують? Не слідкують. Багато ям? Багато. Що робити водіям? Ну, треба її такий бетоном залити, потім помазати, розмазати, і потім воно трохи посохне і все. І дороги будуть рівні. Угу. Ну, як ти думаєш, хтось робить ось так, як ти радиш, чи ні? Чому? Тому що тут найголовніший президент. Він каже, кому все робити, кому що робити. Ну, є такі люди, що взагалі нічого не хочуть. Як би ти зробив, щоб все-таки дороги поремонтували, вони були рівними. Що треба кому, що треба сказати, щоб робили? Треба строїтелям сказати, щоб... щоб... щоб построїли дороги. А якщо вони цього не зроблять? То їх наругають. Звідки на дорогах ями? Обламається земля. Хто робить ці ями? Каток. Якось можна лікувати яму, щоб вони не розходились і не були такі великі на дорогах? Да. Звідки на дорогах ями? Зравлюють машини. А як вони з'являються, ці ями? Ось їх викапує і машини збиваються з путі. Через ями, так? Угу. Як думаєш, а треба латати ями? Так, да, буде їх каток катати. А ось ти, можливо, десь їздив. Багато бачив ям? Угу, багато. Де найбільше ям, на твою думку? Коли я їду в село. Чого ж їх ніхто не полатав, дорогу не полатав? Тому що їх почти там не видно. Ям не видно? Якщо вони засипнують піском.